З вами Буршук, відеоурок номер 3. Доволі важливо ці функції розуміти, тому кого Nocta Legend чи плануєте придбати, раджу ознайомитись. В першому відеоуроці ми розглядали баланс ґрунту, у другому – швидкість. Два доволі важливих критерії, без яких просто неможливо розпочати пошук. Вони відповідають і за стабільність, і за глибину, і якість ідентифікації цілі. Ну, в нас є ще функції, які відповідають за стабільність паралельно попереднім швидкості і балансу ґрунта, і також якості ідентифікації. Розпочнемо ми із стабільності. Зазвичай задають питання, чомусь прибор в мене розпочав дуже шумно працювати, є проблема, тому подібне. Я його вмикаю, вимикаю на заводські налаштування, там, тому подібне, шамана визивають. В 90% проблема в тому, що ви розкачали прибор і виставили дуже за високі значення слабкого сигналу. Як вмикається слабкий сигнал? Гучність, пінпойнтер на 6 максимальне значення, він доволі шумний, в якихось місцях дуже далеко від цивілізації, можливо, він буде працювати. Але в даному випадку я привів прилад в стан, він просто себе неадекватно веде, ходити з таким приладом неможливо. Як це все стабілізувати? Просто збавити. А наскільки збавити? Доки не заспокоїться. Але якщо він заспокоївся на 3, не збавляйте ви його на 1. На 1 його збавляти потрібно лише в сильно замусорених місцях кованим гнилим залізом. Зрозуміло? Все. Тобто на 2 працює стабільно, ну, на 3 не зовсім. Але перед тим, як приступити до регулювання даної функції, ви спочатку відрегулюйте баланс ґрунта і швидкість. Наприклад, в мене швидкість стоїть на 1. Якщо я перейду, виставивши на 2, прибор хрюкає на ґрунт. І ми не можемо розібрати, а в чому проблема. Ні, так ви спочатку швидкість виставте, а потім після швидкості вже будемо орієнтуватися, який виставляти слабкий сигнал. Чуєте, настільки прибор стабільніший? Все. Ну, не то, що стабільніший, він взагалі стабільний, тихий. Тобто, от таким чином це все проводиться. За що він відповідає? Чим більше значення, тим більше фантомів, ви зрозуміли. І чим більше значення, тим краще чути слабкі сигнали. Слабкі сигнали зазвичай глибокі або дрібні цілі. Але якщо немає стабільності, ви не можете працювати на високих, то їх приходиться просто збавити. По іншому випадку, ну, немає варіантів. Ви можете купити собі ламборджині, але ось по такій дорозі ви не зможете на ній там 250 кілометрів за годину проходити. Відповідно, і тут та сама ситуація. Далі. Що ще в нас є цікавого? У нас є функція швидкості EF. Вона відповідає за те, наскільки прибор якісно відсіює залізо. Чим вище значення, тим краще відсіює залізо. На 7 значенні не буде вмикатися додаткова функція стабіліті. На 8. А на 7 вона буде активною, щоб ви розуміли. От стабіліті. Бачите, стрілочка вправо-вліво. Якщо я швидкість зміню на 8, стабіліті у вас не буде. Є вже відповідь на одне з найчастіших запитань. Зрозуміло. Тому вмикаємо 7. Якщо у вас частота доволі висока, то у вас є значення 7 і 8 не сильно врятує від відсіву заліза. Я маю на увазі 40 кГц. Якщо у вас частота 14 кГц, в середньому 4 непогано працює і не псує картини золота середина. Але я рекомендую використовувати 2-3 для того, щоб скіфський наконечник чи якась ювелірка в важких почвах не попадала металопластика в чорний сегмент чи ті же монети на глибині. Зрозуміло. Але знову, коли зміните частоту, ці параметри всі змінюються. Але тут розробник вирішив вирішити вашу проблему. Якщо ви встановите, припустимо, 15 кГц, то
цих функцій ви не побачите. Бачите? Окрім слабких сигналів. І слабкі сигнали, коли змінивши частоту, ми можемо підняти на якесь вище значення. На 4 повна стабільність. Зрозуміли? При зміні частоти змінюється все. В тому числі баланс, слабкі сигнали і тому подібне. Тому відразу після цього коригуйте баланс ґрунта, чутливість, слабкі сигнали і тому подібне. Зрозуміли? Далі. Знову повертаємося до М2. І продовжуємо в ракурсі налаштувань. Ми збавляємо на двоєчку, помірна стабільність нас. Далі переходимо до параметра швидкості. З цим ми вже розібралися фільтром Iron. Фільтром. Він на низьких значеннях підсвітняє залізо, але не засвітняє дуже дрібні цілі або монети на дуже великій глибині. Зрозуміло. В важких почвах. В піщаних почвах. Я вам так скажу, що можете і на високих параметрах працювати, як практика показала. Але знову потрібно підбирати. Далі. Що в нас стосується стабіліті? Стабіліті, чим вище значення, тим прибор стабільніший. Але, як показує практика, значення 3-2 – самий оптимальний варіант. І не стільки воно й стабільності приносить. Якщо не заморачуватися, то ставте собі троєчку, двоєчку, працюйте. Сильно, щоб воно впливало на глибину, я не помітив. На дрібні цілі теж. По крайній мірі, важких почв. Піщаний почв може ще змінитися. Далі. Відеоурок номер 4, який буде наступний, ми будемо розглядати саме тональності. Чомусь більшість працює в тональності 60. Чому? Будемо розбирати. І по черзі ось дані параметри. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. З вами був Борсук на каналі Фортуна.